І, напевно, менеджмент студія буде потрібна. Окей. Можливо, дехто помітив, там інішалі в анонсменті була насправді інша тема. Ми мали говорити про Data Quality Service. Тобто там в межах існуючого реального проєкту для клієнта робився інвестігейшн, і в межах того інвестігейшну були накоплені деякі knowledge, особливо з точки зору адміністрування конфігурації даного сервіса. Потрачено купа часу, але так як тут мені люди підказали, що ця річ входить в стандартну evaluation форму на Senior BI R3, тобто ми вирішили, що в принципі ми там не покажемо якогось особливого нашого knowledge в даній області, тому як то мені доті про блохи, я вирішив запропонувати закінчити ось серію доповіді, які були пов'язані з всіма тими новими фічами, OLTP-фічами для SQL Server 2016. Хто пам'ятає, останній раз ми говорили про JSON, і логічна крапка не була поставлена, лишилося декілька речей, які я, на жаль, не встиг покрити, і обіцяв, що ми їх розглянемо в якійсь окремій сесії. І так сталося, що зараз є хороша можливість просто зробити такий парту ті SQL енхенсментів, які не були покриті в попередніх демо-сесіях, які вартує розглянути, просто знати про них, що вони є. І зробити такий загальний оверв'ю, трошки діпдайвінгу, щоб подивитися, що воно собою являє. Так, секундочку. Окей, і просто такий загальний оверв'ю попередніх сесій. Хто пам'ятає, в нас, до речі, воно на порталі заплачено, було декілька таких загальних сесій по самих цікавих речах, які я виділив і так докладно дослідив, це були Temporal Tables, Dynamic Data Masking, Query Store, і остання сесія була по JSON. Тільки на хай-левелі дуже швидко пробіжимося. Temporal Tables – це була нова структура версіонних таблиць, які з'явилися в SQL Server 2016, покликані реалізувати парадигму логування даних, словлі change dimension і подібних речей. Тобто от я тут вчора заінсталив собі, заресторив Adventure Works з тих прев'ю 3, і от в принципі вже база даних адаптована під нові фічі, можна просто відресторити базу і попробувати, тут є все. І навіть JSON, навіть таблички адаптовані під ваші експерименти. З іншої сторони, SQL Microsoft пропонує цілу серію як віртуальних Virtual Labs, так і екземплів, які можна так само тягнути з Microsoft разом з Adventure Works, щоб попробувати всі нові фічі. Так, поїхали далі. Якщо ми говоримо про Transact SQL Enhancement, уже в межах Temporal Tables з'явилася ціла низка нових SQL стейтментів для роботи з даними таблицями. Ми їх детально розглядали на ті первинні сесії. От, наприклад, тут є на слайді for system time звернення для того, щоб витягувати дані по якомусь певному ренджу. Хоча до даних таблиць, як я показував на тих попередніх сесіях, можна доступатися і напряму звичайними SQL стейтментами. Так, друга річ, яку ми розглянули просто так для повторення, це Dynamic Data Masking. І тоді був приклад з Social Security Number, як воно працює, як воно маскує дані, і для чого воно потрібно в реал-таймі, наприклад, для репортінга, для хайдення якихось важливих даних, для юзерів, які не мають на то приміщеннів.
Слідуюча сесія була пов'язана з Query Store, Query Data Store, новий механізм, який з'явився в SQL Server 2016, і потужний механізм, який дозволяє відслідковувати різні перформанс-катаклізми, деградації, інкризи, пов'язані з екзекюшн планом. Як ми пам'ятаємо, на тій сесії я розглядав такий кейс, коли для однієї сторони процедури ми згенерили декілька екзекюшн планів і могли, от на даному слайді показано тут річ, робити plans comparison і навіть перелінкувати нашу квірю SQL statement до відповідного плана, в залежності від його там performance metric. Так, добре, окей, проїхали і цю річ, і на попередній сесії ми говорили про JSON. На жаль, він не є нативний, реалізація йде через ну, тобто, це є стрінгова реалізація, адаптована під SQL Server NGI, але вона все рівно покрита низкою нових Transact SQL фіч, тобто під неї написано низка стейтментів для того, щоб ну, максимально була флексібіліті роботи з ними. Наприклад, ми розглядали ті речі, як доступ до JSON, його апдейт, пробіжка по дереву, там такі от built-in function, такі як isJSON і інше. Ну, всі ці речі, я надіюсь, вони є там заплоджені на порталі. І сьогодні та остання сесія, на якій би я хотів увагу звернути на ще декілька таких дуже цікавих речей, теж з OLTP світу. Ми не говоримо про BI, аналітики і багато цікавих речей, які з'явилися в SQL Server. Ми говоримо про OLTP, а саме про Transact SQL, про Database Administration фічі, Server Configuration опції, Trace Flag і таке інше на поточній сесії. Так, перша річ, про яку я хотів би згадати, всім показати, це є нова фіча, новий вид компресії, який з'явився в SQL Server 2016. Так як ми знаємо, SQL Server підтримує компресію вже на декількох рівнях. На рівнях таблиць, там залежно від конфігурації дистриб'ютива, ми можемо імплементити compression algorithms, використовуючи стандартні засоби, інтегровані в SQL Server 2016. Так як ми живемо в еру JSON і 16-й SQL має інтегрований JSON, імплементований в такому вигляді, як він є. Відповідно, виникає питання компресії, гнучкої компресії великих об'ємів даних. В принципі, ця річ applicable не лише до JSON, але в принципі великих стрінгових та XML типів. Чому компрес декомпрес? Це є дві built-in function, які можна напряму аплаїти на певну колонку в таблиці. Тобто максимальна флексібіліті, якої в принципі ще не було. Тобто, до чого я веду? Маючи якусь dictionary табличку, а краще навіть якусь логінг-систему, тобто табличку логів, ми можемо і дуже просто закриптувати лише ту інформацію, навіть не закриптувати, закомпресити, декомпресити ту інформацію, яка дійсно є якимось певним батлнеком в системі. Тобто, якщо ми тримаємо в системі досить великі логи даних, маємо якісь там medium або big data таблички, то рано чи пізно виникає питання оптимізації сторича, мінімізації об'єму бази даних, а саме табличок. Тут є різні тріки, методи, як можна зменшити об'єм бази даних, загальні паттерни, типізація і таке інше. Одна з таких речей, яку ми зараз глянемо, це якраз компресія по колонці даних.
compression алгоритм. І зробимо такий самий тривіальний експеримент. Табличка є маленька. Створимо дві on-fly таблички фізичні, database log і database log transact SQL і transact SQL compress. Перша табличка буде містити transact SQL nvarchar max field. Друга таблиця аналогічна першій, але ми бачимо, що тут, коли я її створював, я використав якраз цю нову конструкцію compress, built-in функцію по T-SQL колонці, і в результаті того система мені сформувала var binary max field. І от ми отримали таку картину. Якщо ми подивимося на фізику тих двох табличок, зробимо таке просте, тривіальне, просте порівняння, то ми можемо вже навіть на тих от декілька сотнях рекордів побачити діференс в розмірах таблички. Насправді там в тій табличці... містяться стрінгові, залоговані стейтменти з якихось DB staging скриптів, креатення табличок і такого іншого. Тобто це є дійсно nvarchar інформація, яку ми зараз от, для прикладу закомпресували. Перш за все, на чому побудована в основі компрес built-in функції лежить той же самий відомий нам gzip алгоритм, який використовується в звичайних наших там методах компресії on-table compression. Тобто, в принципі, ми можемо змоделювати поведінку behavior, предікнути поведінку і показник компресії залежно від характеру даних. До чого я веду? Якщо ми візьмемо якусь тривіальну структуру, таку от, наприклад, як якась стрінгова там закриткоджена зміна, і зробимо такі от самий банальний comparison тих двох речей, наприклад, просто по len або data length, по байтно, то насправді, навіть ще зробимо ще більш тривіальніше, насправді ми можемо побачити, що компрес функція має якийсь там оверхед. Ну, але це оверхед, базуючись на самій схемі компресії. Тобто це є очевидні речі, ну, які ми мусимо брати до уваги. Тобто ми не можемо компресувати якісь там мінімальні варчар чи інші конструкції, які, ну, в принципі, не дадуть нам ніякого бенефіту. Тобто насправді можуть погіршити ситуацію. Так як ми знаємо, будь-яка компресія, крім того, що має основний бенефіт зменшити об'єм даних, вона має свої якісь там негативні сторони, такі як, наприклад, IO, у випадку, коли ми маємо якісь там інтенсивну нагрузку на даний філд. Я говорю про такі речі, як там, наприклад, insert, update і select і decompression. Але коли ми говоримо в контексті реалізації основної нашої задачі зменшити об'єм таблички, особливо це стосується якихось там логерів, таких от подібних конструкцій, які накопичують
цілий стек різних там об'єктів, JSON-ів, XML-ів, різних залогованих схем. Ну тут, в принципі, компрес-декомпрес і має якраз найбільше, ну, тут якраз він має місце для застосування. Так, їдемо далі. Просто для наглядності простий селект з тих двох табличок. Бачимо, ну, то, що було, і то, що є закомпресоване в JZIP форматі. Тобто ми маємо завжди binary формат на виході. Ну, це очевидно. Якщо ми подивимося глибше в таблички, от я вчора робив тут ті експерименти так на хай-левелі, то ми можемо тут побачити такі досить цікаві речі. Database log TSQL, базова табличка, без компресії. Крім inrow data, ми бачимо, що ми маємо сет пейджів, одна index allocation map, і друга це вже листя, тобто сама відка storage large об'єктів, яка містить якраз ті філди varchar max, які є large, детерміновані як large об'єкти і не можуть зберігатися в inrow data структурі, і тому SQL Server їх зберігає як large object. Large object структура, вона подібна на B3 структуру чимось. Тут також є відка root level, яка починається від inrow data, root level large object, index allocation map і самі дампи пам'яті з large object'ами. Так ось, якщо ми подивимося в табличку з компресованими даними, ми побачимо, що SQL Server теж намагався створити large object структуру, але насправді тут все, що ми можемо з цього результату зрозуміти, бачимо, що тут є базова index allocation page'а, ну, просто індикатор null pointer на себе, і root level large object, object PG. Тобто це, в принципі, говорить про те, що от можемо заглянути в internals, десь в мене був statement, говорить про те, що дані достатньо скомпресувалися до того об'єму, щоб не будувати large object структуру. Хоча от root level large object PG все рівно була створена. Я десь мав вчора одну хвильку SQL statement, щоб просто подивитися вже по самій PG. Окей. Окей, то напевно трошки інше. Page header. Окей, можемо використати цю річ. Просто відкрити вже. Зробити такий більш глибший дайвінг, щоб бути переконаними, що там, в принципі, немає даних. Так, page filter ID. Ага, все ж таки memory dump тримає якусь інформацію по деяких рекордах. Тобто в даному випадку компресія була не настільки ефективною, дані все рівно, якісь декілька філдів потрапили от для даного випадку в large об'єкти.
Ну, це треба враховувати, якщо ми працюємо з досить великими по об'єму філдами і знаємо, незалежно від того, чи в нас лог-табличка з статичними даними, чи в нас табличка, яка має, до якої дуже часто доступаються юзера, ми маємо собі побудувати таку формулу балансу, щоб знати і спредіктати поведінку самого квірі оптімайзера і відповідно прогнозувати перформанс, який нас очікує хоча б на селектах таких даних. Я вже не говорю про якийсь декомпрешн, який в принципі буде в даному випадку перформанс ботлнеком. Тому що, як ми знаємо, вичитка з large об'єктів, хоча вона і оптимізована, сама структура, але вона є по дефолту, як то кажуть, перформанс таким слизьким місцем, який треба завжди брати до уваги, особливо коли ми робимо вичитку якихось великих кількості даних або пробіжку по дереву, якісь там хитрі V-умови. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Тут в мене був якийсь екземпл, треба згадати. Так, то напевно вартує включити Actual Execution Plan, щоб подивитися картину. Ну, я не рекомендую звертати особливу увагу і базуватись на даних відносних показниках квірі коста, так як ми знаємо, SQL Server, особливо в таких речах, як селекти, може нам насправді видати зовсім абсолютно протилежну картину по I/O, по часу, якщо ми беремо, ну, до уваги дані от характеристики відносні по, наприклад, relative to buy 73 до 27%, порівнюючи даних два селекта, їхніх екзекюшн плани. Ну, але в будь-якому разі, от, наприклад, залежність зберігається в даному випадку. Тобто, ну, тут ми не будемо судити про якісь performance improvement, тому що ми просто витягнули, то навіть ID. Зараз, секундочку. Ми витягуємо не декомпресовані дані, просто фізично, так як вони є в такому форматі, в R-binary назовні. Ну і тут в даному випадку не можна говорити про якісь закономірність. Про закономірність можна буде говорити в наступному прикладі. Зробимо ще одну пару табличок. Тут буде трошки цікавіше. Більші об'єми даних. Хоча тут є один недолік, що ці філди не є надто великі по об'ємах. І тут компресія не дасть нам якийсь очевидний бенефіт. Я говорю про там якесь compression ratio, яке ми пізніше розглянемо, але в будь-якому разі ми, ну, тобто бачимо якийсь там декріз по об'єму самої таблички, базуючись лише на компресії одного філда, наприклад. Так. Так, ну і відповідно, основна ціль зменшити I/O, зменшуючи об'єм самої таблички. Про що я говорю про те, що якщо подивимося по обох табличках, ну тут ми маємо 2800 пейджів, а в даному випадку для компресованої таблички маємо 2440 пейджів. In raw data. От в даному випадку ми маємо таку
досить файну флексібіліті на рівні таблички. Тобто ми можемо собі змоделювати сценарій, що система юзера доступається досить часто до даного логера, знімають якісь метрики, але їм не потрібний сам контекст логу, тобто якісь залоговані там помилки, вернінги або якась там системна інформація. В такому випадку використання компрес-декомпрес найбільш є очевидним в даному випадку, так як в нас перше зменшується, мінімізується I/O за рахунок зменшення об'єму кількості фізичних пейджів в табличці. Ну, а з другої сторони, ми знаємо, що компресія є очевидна, так як вона покриває лише ті філди, які містять якусь історичну інформацію, до якої немає, як мінімум, частого доступу якогось додаткової інтенсіті реквестів. Тепер зробимо... Ага. Тепер зробимо ще одну річ. Спробуємо виконати декомпресію. І от ось тут ми маємо ту очевидну річ, на яку треба звернути увагу, той очевидний недолік нашої компресії. Процес декомпресу, ця built-in функція, вона є... Очевидно, що слабим місцем в даній цепочці компресії, декомпресії, ми говоримо про перформанс, тобто якщо ми вичитуємо звичайні дані, ми маємо якусь там 1,5 секунди, так? А тут маємо 8 з гаком секунд для декомпресії даних в попередній формат, в оригінальний формат. Ну, тобто ми, ще раз говорю, що мусимо думати про баланс, про частоту доступу до даних даних. Найбільш applicable ця річ для статичних, історичних даних, залогованих в систему, до яких не маємо частого доступу. І беручи до уваги ще контекст, що даним рішенням ми мінімізуємо об'єм бази даних. Ну, тут зрозуміло, ще така річ наглядна щодо компресії. Десь в мене був compression ratio. От простий SQL statement, який от іде select метаданих системної таблички, першої попавшоїся, і конвертація на fly в JSON. Маємо varchar max, і далі от хочемо порахувати, які в нас ratio по компресії. Тобто бачимо, от компресія, от компресовані десь скільки на от в 13 раз, так? От. Ну, це є відносний показник, і залежить від характеру і фізики даних. Тобто тут не можна робити якісь однозначних висновків на малих даних. Ця річ strongly non-recommended, а на якісь залогованих великих філдах по об'єму в варчар-максах, nvarchar-ах, XML-ах, тих самих JSON-ах, вартує використовувати дану річ, так як вона дає, от, як то кажуть, додаткову флексібіліті покривати компресію лише певні особливі філди, які от, мають найбільший об'єм. Окей, з цим, напевно, зрозуміло. Біжимо далі. Друга річ, дуже цікава річ, яка з'явилася в SQL Server 2016, називається Session Context. Проговоримо про Session Context.
Як ми знаємо, наприклад, в світі .NET-у ми маємо різні от сесійні об'єкти, так, session об'єкти, які можуть тримати, накопичувати певну там системну інформацію для даної сесії, для даного юзера. От якщо він там навігейте якісь ASP.NET PG, ну і таке інше. В SQL Server 2016 з'явилася така подібна парадигма. Тепер до сесії прилінкується, біндається контекстна інформація. DUS досить потужна, гнучка річ, яку я strongly recommend використовувати, яка просто ламає в пух і прах існуючі паттерни роботи сесій, транзакцій, які, як то кажуть, руками вже є відомими такими велосипедами, як тримати якусь інформацію на рівні сесії. Тобто, в принципі, ми мали і до того таку річ, як session info. Так, session info. В даному випадку з'явилася така парадигма, як конструкція набір функцій, built-in function, наприклад, така як session context. Хто знає session info, так session info якраз вона була містила бінарне значення, binary value, яке могло тримати якусь там системну інформацію по даній сесії. І, здається, воно по об'єму там було 128 байтів per connection, ну, per сесію, і певні були restriction, як доступатися, сетапити тут session context info, session info. В даному випадку ми говоримо про новий механізм нагромадження параметрів сесії, session context. Я думаю, що ми почнемо відразу з практики, бо воно дуже очевидно, візуально зрозуміла річ. Окей, маємо таку конструкцію. ASP.SET session context. Session context механізм, який існує на рівні кожної сесії окремо, без всяких оверлепінгів, має якісь там теж певні обмеження, наприклад, 256 кілобайт per session level. Ну, але я дивлюся, що SQL Server дозволяє навіть обходити цю річ і містить конструкції пари session param, session value. Оце основна річ, на чому базується, тобто масив session value, session par, прилінканих до даної сесії. В даному випадку простіший сценарій, маємо якийсь задефайнений, об'явлений patient ID session variable, і маємо присвоєний йому якийсь там параметр. Маємо от successful execution і отут я для наглядності запущу зараз три окремих стейтмента. Так, третій впав, так і має бути. Так, перший з трьох стейтментів доступається до даного контексту по даному параметру і витягує якраз його value для даної сесії. Другий стейтмент помилково використовує неправильний session key параметр, і як результат система видає null value, тобто wrong session variable. Тобто це для того, щоб показати, як воно працює з незнайденими параметрами в даному контексті. І третій стейтмент, який впав, це є стейтмент неправильно написана конструкція, так як параметр має бути задекларований як nvarchar. І в даному випадку ми маємо просто стрінговий varchar параметр кія, і відповідно система нам видала відповідний error message.
що argument DateType varchar is invalid for даний session content. Ну, тобто це є такі стандартні, самі прості, тривіальні речі. І от рухаємося далі step by step в даному напрямку. Так, read only session context. Запускаємо слідуючу пару стейтментів і отримуємо також expected error cannot set patient ID key value в session context. Чому? Так як попередній стейтмент має додаткову опцію, явно explicitly нами задекларовану. Ми декларуємо сесії, що даний параметр є лише для читання. Тобто ми можемо в принципі собі змоделювати якусь таку от якийсь такий workflow, коли система має запустити consecutively крок за кроком певну серію, наприклад, сторид процедур інших програмабіліті об'єктів, і даний виклик main execution ініціалізований десь зверху, з .NET, Java, Delphi, чогось іншого. Уже на рівні основної main виклику ініціалізації сесії ми можемо задефайнити певний read-only параметр. І коли система буде оперувати з даним контентом, тобто з тим кієм і його велюсом, ми захистимо, от, наприклад, даний session content, session key, його значення від якихось там не unexpected errors на рівні, наприклад, тих самих stored процедур, які будуть потім оперувати з даним контентом. Тобто, по дефолту ми маємо read-write параметри, read-write key, можемо переписувати key value, а хоча маємо досить гарну flexible річ для того, щоб зробити даний параметр read-only. Так. Ага. Для наглядності зробимо теж таких декілька тривіальних. Експериментів. Ага. Ну, тут хілські теми, як завжди. Маємо key value, patient condition, стан пацієнта, ініціалізуємо його як unknown, потім можемо його переписати, і маємо, от, наприклад, там, стан пацієнта, пацієнт перебуває в комі. Ну, тобто, я веду до того, що дана річ може дуже гнучко змінюватись, апдейтитись в межах даної сесії, яка може нагромаджувати, накопичувати великий тяжкий workflow різних програмабіліті об'єктів, таких от, як, наприклад, сторид процедур. Рухаємося далі. От якраз про сторид процедури поговоримо. Тут ще більш наглядніший приклад. Маємо, от, уже в даний момент для даної сесії ми маємо от певний amount, певну кількість параметрів, їхні значення накопичених, це patient ID, наприклад, і patient condition. Тобто вже в даний момент, в даній сесії ми маємо декілька ініціалізацій session keyів. Створимо дві окремих сторид процедурки, такі тривіальні. Перша сторид процедура буде доступатися до нашого попередньо об'явленого key параметра patient condition, чекати його контент. Якщо patient condition, пацієнт перебуває в комі, тоді ініціалізує інший параметр reanimation required і ставить його в true. В принципі, це вся бізнес-логіка, дуже тривіально все. І друга сторид процедура, яку ми викликаємо в тій же сесії, яка якраз буде містити внутрішньо nested виклик попередньої сторид процедури, check reanimation required based on patient condition.
яка нам продемонструє якраз оцей експеримент з рівнями доступу до session-контенту. І що ми маємо? От і зробимо відразу execution. Екзекютнемо основну stored процедуру check reanimation required. Дана stored процедура ініціалізує дефолтний новий параметр, key параметр для сесії reanimation required. Ставить йому якесь дефолтне значення. Ставить 0. Тобто на початку нашої ітерації якогось там процесінгу пацієнт по дефолту не потребує жодних реанімаційних дій. Далі система викликає вкладену stored процедуру check reanimation required на основі кондішена. Кондішена, який ми в даній сесії manually ініціалізували отут зверху. Тобто воно дивиться, якщо patient condition кома, тоді воно переініціалізовує уже припевнутий попередньо параметр reanimation required, переініціалізовує його в true. Тобто в результаті екзекютання даної процедури, от останній get status statement якраз нам назовні показує, що даний параметр, який був початково ініціалізований в false, doesn't require patient там якийсь reanimation, система ініціалізувала параметр, доступилася до уже існуючого параметра patient condition і переініціалізувала patient reanimation required ще раз. Тобто вкладеній, викликаній всередині stored процедурі. Тобто в даному випадку такі стандартні механізми передачі параметрів в stored процедуру можуть, в принципі, зникнути от в даному контексті здачі. Тобто, оперуючи лише сесію і маючи достатньо правильну конфігурацію сешн параметрів і підтримку її на рівні системи, можна, в принципі, навіть обійти якісь очевидні механізми передачі параметрів, тримання якихось там залогованих проміжних табличок, global tables, там, наприклад, one record tables, або якісь тимчасових чи статичних табличок для того, щоб в контексті транзакції, сесії тримати якусь проміжну інформацію. Ну, як на мене, це є досить потужний механізм, який, в принципі, дозволить обійти багато стандартних таких велосипедів, які існували до того, для того, щоб в скоупі сесії оперувати з різними динамічними параметрами, доступатись до них, модифікувати їх та інше. Ще один приклад session. Контекст та був, тільки я його вже не бачу. Зараз, секундочку. Я ще скрієйтнув такий SQL statement. На жаль, його десь немає. Сьогодні вранці створив SQL statement, який намагається while конструкцію забити і оверфілнути максимальний amount, як я декларував, 256 кілобайт, який призначений для цих session parameters. Тобто мені вдалося збільшити, ну, тобто повністю забити оцей якраз пул session параметрів, key ID і values цих пар, і навіть збільшити, ну, тобто перелізти за той об'єм. Я ще, на жаль, не досліджував цих даних, тобто воно десь мало би обрізати якраз ті залишкові непотрібні session пари. Ну, але в будь-якому разі це є, ну, тобто це був експеримент. Насправді в житті я не думаю, що хтось, оперуючи звичайними, простими там типами даних, параметрами буде намагатися
оверфілнути 256 кілобайт, як той дефолтний ліміт сесії. І вважаю, що цього, напевно, достатньо для того, щоб оперувати з цим механізмом. Так, можливо, я зараз знайду цей параметр. Data Population. Ні, на жаль, в мене немає, шкода, немає даного експеримента, щоб показати і доступитися до даного. Ага, ми можемо ще одна річ є. Дуже цікава. Зараз я просто відкрию свій логер. Ми можемо зробити ще один досить цікавий експеримент. Так як ми знаємо, що ми і до того, доступаючись до контенту, могли використовувати якісь системні таблички з метаданими, в даному випадку теж для того, щоб протрекати об'єм і контент даної сесії, ми маємо SQL Server 2016, дозволяє нам доступатися до метаданих для того, щоб знімати певні метрики по різних сесіях. Тобто ми можемо запустити якийсь звичайний DMView, написаний спеціально під даний механізм, і зібрати об'єм даних. От я якраз намагався сьогодні вранці зібрати об'єм даних, який займає кожна сесія, а саме контент сесії. Тобто це не говоримо про сесію, говоримо про її контент. Тобто скільки вона тримає в кеші даних, тобто по об'єму, там скільки кілобайт займає. Тобто такий звичайний while statement, який прифілає n-ну кількість параметрів, дозволяє нам побачити, як система розподіляє пам'ять для даного механізму. Ну, скіпнемо цю річ, цей експеримент, на жаль, я технічно його чомусь не зберіг, і рухаємося, напевно, далі. Слідуюча річ, це є комплексний, ми в комплексі поговоримо, комплексна така річ, TempDB Enhancements. На рівні TempDB ми маємо цілий ряд нововведень, імпрувментів, які навіть по дефолту внесені в SQL Server 2016. TempDB, хтось говорить, що це ядро системи, хтось говорить, що це Public Tailored, але в будь-якому разі до нього всі ходять, всі звертаються. Купа різних об'єктів, функціональності, починаючи від Table Variables, Temp Tables, версіоні Isolation Level-а, різні фізичні хеш та інші оператори, і механізми, курсори. Тому очевидно, що нагрузка на TempDB є досить значима, і в 2016 SQL сервері було відразу декілька ряд нововведень, які мають дефолтний статус, відразу ініціалізовані. Одне з них реалізовано відразу на рівні інсталера. Коли ми інсталюємо TempDB, система нам автоматично реалізує розбивку нашої темп-бази на стільки фізичних файлів, скільки коресів ми маємо. Тобто ми маємо стандартну задекларовану рекомендацію Майкрософта будувати, сплітати темп-базу відповідно до кількості ядер
на даному хості. Ну, от в даному випадку в мене там 4 ядра. Система автоматично візардом мені показала, як вона бачить цю розбивку. Навіть дефолтний behavior дозволив отримати таку структуру. Ага, змодифіковані відразу автогроувси, initial sizes. Тут також є деякі відмінності від попередніх релізів. SQL Server, ну, best practices для тюнінгу, TempDB пропонує відразу відключити percentage для автогроуса і мати якусь fixed range в там мегабайтах, в гігабайтах для даної бази даних. Ну і відповідно мати якийсь певний initial size. Ну тут ці всі очевидні речі. До чого я веду? Декілька нововведень на рівні TempDB, окрім сплітінгу по фізичним файлам. Перш за все, для того, щоб позбутися таких речей, відомих речей, які присущі на TempDB, такі як latch contention, в нас до 16-го SQL сервера існували такі додаткові адміністративні речі, задекларовані trace флаги, наприклад, trace флаг 1118. Що він дозволяв? Так як ми знаємо, що intensity досить серйозне звернення до TempDB, а з іншої сторони, архітектура бази, TempDB бази має стандартну парадигму, тобто наші таблички, які створюються в TempDB, перші їхні 8 табличок розкидаються в Mixed Extent. Extent – це якраз блок тих 8-кілобайтних табличок. І ті перші 8 пейджів фізичних попадають не в уніфіковані екстенти, а по дефолту, як було раніше, попадають в Mixed Extent. Для того цей механізм був дефолтно реалізований і первинно Майкрософтом для того, щоб оптимізувати memory allocation, фізичну memory allocation самих файлів, беручи, наприклад, до уваги той самий TempDB базу. Тобто механізм розподілення фізичних табличок в Mixed Extend, він був очевидний і вже давно апробований і мав якраз от свої недоліки при high intensity, великій нагрузці, а саме при великій інтенсивності створення тимчасових об'єктів в тембазі, у нас виникала проблема latch contention. Якраз з лач об'єктами, ну це такі lightweight об'єкти на певну область пам'яті. І щоб приглушити, як то кажуть, мінімізувати цей latch contention проблему, використовувався завжди trace flag 1118. Я знаю, ми навіть такий trace flag використовували на real environment, не в delivery, а для того, щоб на реальних даних там зменшити проблему latch contention на TempDB, яка має там дуже велику нагрузку. Тобто це перший трік, про який я сказав, це якраз розбиття фізичне сплітання на окремі фізичні файли самої бази даних і розкидання по дисках, файл-групах і таке інше. Другий трік це якраз trace flag 1118, який що він робить? Він якраз забирає оце дефолтне розподілення перших 8 фізичних пейджів для створеної таблички, в даному випадку темп таблички в тембазі, замість Mixed Extent, воно кидається все в Uniform Extent. Що це означає? Якщо ми маємо надзвичайно там маленьку по об'єму темп табличку, яка містить якусь мінімальну системну інформацію, якийсь філд, то в даному випадку ми собі прогнозуємо, що ця табличка вміститься в межах однієї фізичної пейджі 8 кілобайт. В такому разі, звичайно, що оптимальним є використання дефолтного алокейшена і скидання такої
фізичної сторінки в Uniform Extend. Це дозволяє от зберегти додатково, наприклад, пам'ять, правильний, як то кажуть, щадний алгоритм використання її. Але якщо ми говоримо про high intensity, коли маємо купа конкуруючих транзакцій, і ми бачимо, можемо реально зняти метрики, і навіть нашими системними, звичайними демв'юшками можемо з легкістю репродюснути latch contention, побачити фізику лачів, в такому випадку ми однозначно мусимо аплайти trace flag. Так ось, починаючи з SQL Server 2016, ця річ є по дефолту пофіксана. Тобто ми маємо абсолютно реверсал алгоритм і дефолтний behavior для даної бази закидати всі перші 8 пейджів нашої тем-бази в Uniform Extent. От побачимо зараз, от краще говорити на прикладах, так більше воно зрозуміло. Бачимо, от в нас під капотом SQL Server 2016, то вже є реліз-дистрибутив, і бачимо такий дефолт configuration. Is mixed page allocation on? Оце є новий індикатор, який міститься на рівні SysDatabases метаб'єктів, і бачимо, що саме одна база, а саме TempDB база на рівні системних баз має якраз реверс змінений behavior самого allocation фізичних пейджів. Тобто в даному випадку якраз той міксет відключений. І, в принципі, включити ми його вже не зможемо. Тут теж є така річ. TempDB. Я на цю річ теж в своїх експериментах наткнувся. Тобто, тут жорстко задекларований абсолютно опозитний behavior. І, ну, він має, в принципі, більше переваг, аніж недоліків. Тому що весь бенефіт від того оптимального попереднього специфікованого Microsoft'ом allocation'а з'їдається купою проблем не лише з latch contention'ом, а з тими всіма похідними речами. Я говорю про I/O. Коли ми говоримо про контекст TempDB, найголовнішою метрикою є якраз I/O read-write в мілісекундах в темп-базу. Тобто, якщо ми знімаємо на певному ренджі періоді часу метрики по TempDB, нас найважливіше цікавлять дві речі. Час щитування і час запису в темп-базу. В даному випадку є вже специфікована таблиця, матриця, наприклад, good, bad, worst і unexpected там перформансів по read-write в TempDB базу. Я говорю про I/O метрики, які от, ну, тобто викладені, вже промірені і вже є, тобто загальна градація, коли треба алармувати, коли видно, що TempDB має дуже поганий перформанс, і коли нам потрібно думати, як же її оптимізувати, ми перш за все думаємо, якраз збираємо I/O метрики, read-write в темп-базу. Так ось, маючи такий реверсний behavior, ми от позбавляємося, ми не позбавляємося, ми мінімізуємо деякі існуючі проблеми, які от ми фіксили трейс-флагами. І воно було досить незручно, тому що механізм трейс-флагів, він сам є таким досить адміністративним, unusual сценарієм, яким оперує DBA, і такі речі, ну от, ніхто не рекомендує віддавати в продакшн і в реальні деплой скрипти. Це скоріше є якісь хотфікси на реальних даних, коли потрібно от виправляти ситуацію на якомусь реальному environment. В даному випадку ця річ є пофіксена, і це дуже добре. Ось тепер я покажу, напевно, такий простий сценарій, щоб воно дійсно лягло так гарно по поличках на розуміння.
Так, я створив якусь саму просту табличку allocation, підібрав тут якраз char 8000, так щоб кожне значення приблизно лягало на одну фізичну, там, 8-кілобайтну пейджу. Ініціалізував дану пейджу, і от подивимося, яка там фізика в нас. Так, allocation. Ага, у нас було tempdb, я зрозумів. Так. Потрібно справдити, куди вона. Так, правильно, вона прилінкалась. Тут ми маємо якраз розширене конвертнуте значення до char 8000. Ага, правильно. І воно прилінкалось до AdventureWorks. Тому якраз запит нічого не повернув. А ми прилінкаємо так. Перезапустимо і побачимо таку річ. Перш за все, треба звернути увагу, що там у нас є на рівні AdventureWorks. А на рівні AdventureWorks, бо я тут робив купу експериментів, ми маємо відключений Mixed Extent Allocation. Тобто, це означає, що в нас перші 8 пейджів будуть попадати в уніфікований екстент. Тобто, запустивши ще раз даний стейтмент, ми можемо побачити, що відразу після першої Index Allocation мапи в нас перших ось 8 пейджів належать до того самого екстенту. Тобто, якби ця річ була відключена, то для даного екстенту ми мали би комбінацію різних пейджів, різних табличок. Да, ця річ не є дуже критичною для звичайних фізичних баз даних, тому що ми маємо сет фізичних табличок і структура явно оприділена. І тут немає таких очевидних проблем. Але коли ми говоримо про temporal storage, а саме про tempdb, де ми бачимо одночасно створення купу конкуруючих об'єктів, конкуруючих не лише за, ну, тобто конкуруючих в даному випадку за allocation ресурсів, за екстент, до якого міксить екстенда прилінкатись, ця проблема стає дуже очевидною. І тепер таке. Візьмемо, зробимо той простий експеримент. Змінимо. Так. Ага, у нас він є залінканий. Змінимо параметр. Для цього нам потрібно альтернути нашу базу даних AdventureWorks. Запустимо ще раз вибірку з системної бази, щоб побачити, що ж відбувається в нас тут. Інтерналі бачимо, що параметр переініціалізувався. Ніяких SQL Server рестартів в даному випадку не потрібно, порівнюючи з різними попередніми тріками. І в даному випадку ми просто перекрієтимо цю нашу саму ту тривіальну allocation табличку, переініціалізуємо її і ще раз подивимося на експеримент. Так. Метадані. Можемо побачити, що в той же самий екстент ми засунули index allocation page мапу, тобто ця мапа, до неї в принципі буде найбільша кількість звернень. І якраз туди ж попало от дві пейджі. Тобто от ми маємо mixed extent, куди попала сама мапа, дві пейджі. І інші пейджі так само розкинулись по своїх екстентах. Все, що після 8
перших пейджів система по дефолту і так зазвичай розкидає в уніфіковані екстенди, які містять сторінки лише певного об'єкта, лише певної таблички. Тобто все, що починається після, починаючи з 9-ї фізичної пейджів бази даних, для даної таблички все попадає в уніфіковані екстенди, які мусять містити лише пейджі даної таблички. Ну і на даному рівні тут, ну, тут проблем нема. Тут все чітко, тут все зрозуміло. Ну, я надіюсь, я так більш, як то кажуть, доступчиво розказав про цю річ. Ну, вона дуже корисна, коли ми говоримо про якийсь там оптимізейшн, тюнінг, про це потрібно знати, і просто вона вже по дефолту включена. Ми мусимо розуміти фізику цих речей, якщо ми намагаємося робити якісь там performance improvement, оптимізейшни в даному напрямку. Так, їдемо далі. Ага, так, trace flag 11.17. І знову ж говоримо про темп базу. TempDB. І тут теж цей флаг, як ніколи, був потрібен, коли ми говорили про файл автогроус, і не просто автогроус, а коли ми говоримо про темп-базу, яка вже має певний реалізований сплітінг по фізичних файлах. От, наприклад, ми говоримо лише про master і nested файли, ми не говоримо про log-файл, там інша архітектура. То в даному випадку кожний файл має якийсь свій сконфігурований дефолтний автогроус. І цього достатньо на першій ітерації звернення до TempDB після того, як сервер стартанувся, база накотилась по-новому на основі там моделі. Але коли ми говоримо про розростання самого об'єму бази даних, що говорить само собою про те, що в нас йде дуже велика кількість там конкуруючих транзакцій, звернень до TempDB, система не встигає там, наприклад, очищати певні темп-таблички, довгі транзакції, сесії, і взагалі, можливо, певні об'єкти, такі як, наприклад, там індекс, там rebuild, наприклад, теж ходять через TempDB, або таблички мають великий об'єм даних. В даному випадку ми маємо ефект, ну, там, якогось там збільшення об'єму файлу базових даних, і відповідно спрацьовує наш автогроус механізм, який намагається крок за кроком, незалежно файл від файлу, збільшувати об'єм кожного файла окремо. І в такому випадку завжди по дефолту ми мали такий негативний ефект нерівномірного збільшення файлів бази даних. Тобто, наприклад, перший мастер файл, який мав там найбільшу нагрузку, міг розростись там в 3 рази, а так як останній темп там файл ще навіть не перейшов, наприклад, там другої ітерації автогроуса. Ну, дуже часто таке спостерігали. І відповідно звільнення і подальше збільшення пам'яті, і базуючись на автогроусовому механізмі, воно є неоптимальним і породжує свої додаткові проблеми. Тому очевидно, що для того, щоб обійти цей негативний ефект, і для того, щоб добитися, як то кажуть, similarity, одночасного збільшення об'єму всіх дейта файлів, наприклад, на рівні TempDB, використовувався trace flag 11.17, який якраз дозволяв нам одночасно SQL серверу трекати об'єм, поточний об'єм даних, сплітнутих фізичних файлів temporary бази даних, і одночасно збільшити, наприклад, автогроус
там на певний об'єм даних. Наприклад, якщо ми маємо 4 файла і AutoGrow стоїть 1 гігабайт, ну, такий частий сценарій, то після того, як ми ініціалізуємо traceflag-ом даний механізм, який по дефолту відключений, система автоматично нам додавить на рівні TempDB allocate 4 гігабайта пам'яті, розподілить їх паралельно по всіх 4 файлах. Ну, і це буде очевидна річ. Тепер, починаючи з SQL Server 2016, є додатковий механізм, який дозволяє забутися про різні трейсфлаги, а використовувати загальні опції на рівні, навіть більш гнучкіше, на рівні файл-групи, а не на цілої бази, тобто трошки нижчий рівень гранулярності, рівень файл-групи і, наприклад, задефайнити, модифікувати автогровс, і от, наприклад, от така от річ є автогровс all files, ініціалізувати і отримати от такий же ж ефект, от, який описував я, маючи, наприклад, в своєму розпорядженні до SQL 2016 трейсфлаги, наприклад, 1117 та і там інші засоби. Хай воно закрутиться на. Так, я його зупиню просто. І тут, якщо ми розкриємо файл групи, давайте подивимося TempDB. Там в мене лише одна primary файл група. Можемо легко верифікувати, що в нас є ініціалізований автогроус для всіх файлів. Відразу там іде дефолтним параметром, тобто не нам. Нам очевидно, що SQL Server 2016 зробив за нас купу роботи, яка, в принципі, дозволяє. От змоделюємо такий сценарій. Звичайним апгрейдом SQL Server 2014 на продакшені до апгрейду на 2016 вирішити купа речей, які б були пов'язані з TempDB базою. Так. Тепер далі. Тобто ще можна згадати про декілька таких цікавих речей. Ми говоримо лише про LTP, такі інхенсменти на рівні транзакт SQL, опцій та різних там параметрів для DB адміністрування. От декілька речей, які я не пам'ятаю, чи я згадував минулого разу, з'явилася там ціла низка built-in функшенів. Наприклад, формат function, чи там, наприклад, split string та інші, які вартує згадати, тому що до того, без цих функцій, зазвичай, щоб вирішити певну низку задач, там сплітінгу певного рядка, потрібно було писати якісь там обхідні механізми дуже хитрі, щоб доступитися до там або сплітнути певні речі. В даному випадку якісь самі такі критичні речі покриті. Я говорю про рівень стрінгів. Маємо якусь там, от я створив табличку просту, яка містить, наприклад, там full name клієнта, там, наприклад, first last name. І просто змоделюємо якусь задачу, таку саму тривіальну, для якихось певних межерисів. Нам потрібно отримати там всі унікальні імена клієнтів для якогось певного репортінгу по даній таблиці. А так як там маємо якийсь певний legacy проект і дані збережені от в такому вигляді, як вони збережені, от в даному випадку, от взято там, наприклад, з якогось там реального проекта, якісь там певні тут full name, я їх просто перелив в Adventure Works, і от нам потрібно доступитися до імен, наприклад, даних клієнтів. Для того, щоб то зробити було в попередніх версіях транзакції SQL, ми робили певні substringи по певній позиції, міряючи length певного, наприклад, там кожного окремого стрінга, і як то кажуть, викусували.
той другий об'єкт, другий сабстрінг, а саме назву хитро, щоб от доступитися до того, от, наприклад, значення або щось таке подібне. Тепер, маючи от простий механізм спліт-стрінга, наприклад, по фулнейму, маючи його відповідно параметр delimiter, ми можемо без всяких додаткових речей от витягнути. От в мене в даному випадку простий SQL, який доступається до даної таблички, робить партицію, розбиває відразу його на name, surname, і от ми маємо доступ до всіх там от distinct імен в даній, от, наприклад, базі. От маємо 1036 унікальних імен для таблички, яка містить, наприклад, майже 20 тисяч рекордів. Ну, от, це дуже просто, без всяких там додаткових речей. Що ще вартує згадати? Я робив експерименти initially. От в мене їх нема, от на попередній цей, на попередній демо були з хешбайт функцією. От тут також є нововведення. Ну, тобто це є відома річ, про яку всі знають, і щоб, наприклад, отримати наше хеш-велю, використовуючи там цілу низку хеш-алгоритмів, всім відомий MD5, який вже, до речі, є деприкейтед. В 16-му сіквелі деприкейтнутими є всі хеш-алгоритми, за винятком останніх двох, 256-512-го. І ну, тут розширено декілька речей на рівні хешбайтс функціони. По-перше, вона дозволяє вбити поріг 8000 символів, які був захардкоджений в попередніх релізах, а це означає, що будь-які plain тексти, будь-які storage, які містять JSON-и, ну, ті самі стрінги або там XML і всякі інші текстова інформація, певні якісь статті, певні якісь там атрибути, артикли, для них тепер відкривається, ну, проста опція створення їхніх там, наприклад, хеш-велюсів, зведення певних чексум. І до того ми використовували там інші якісь там велосипеди для того, щоб по великих документах, якщо ми маємо storage, який містить якийсь великий там document storage або в OLTP структурі, або якісь там логи, для того, щоб робити якісь там порівняння, слові change dimension, щось таке, по якійсь великій текстовій інформації, були використовувалися там свої певні механізми. В даному випадку просто це тут забрані певні рестрікшени, і це дозволяє нам оперувати з набагато більшими об'ємами даних. Це от що вартує згадати на рівні хеш-функції. І це ж відповідно дуже важливо, якщо ми говоримо в контексті DVS, наприклад, робити там якісь там історичні айтеми в Data Warehouse, ну, це концептуальна річ, от дозволяє якраз забрати ті бар'єри, які були до того. Так, я бачу, по часу ми, напевно, будемо закінчувати. Я в принципі, вклався і, ну, от, надіюсь, вам було цікаво, якраз розказав про ті речі з того скопа тих нововведень, великого скопу нововведень, які найбільше мене зацікавило, які от я хотів би поділитися ними, розшарити вам, бо вони от, як то кажуть, найбільш корисніші, найбільш наболівші в контексті там от нереальних проєктів, то, чого не було і то, що стало, ну, яке от я рекомендую і сам от буду використовувати от в, як то кажуть, ну, от, в моїх поточних активностях. Алло, може хтось має якісь питання по тих всіх айтемах? Алло? Алло, алло, алло. Тора, а я тобі скажу, що тут не тут було. Бо це моя воркінг машина, ну, а я собі там вдома це. Я її просто не переніс. Я думав, що я просто сьогодні запускав ті всі речі ще раз тут, і просто от на цьому дистрибутиві SQL Server 2016, а собі вдома просто їх всіх якось там зберіг, і виходить, що я її просто десь та є що таке опустив. Ну. А для JSON там у них немає такого, як було для XML типу jQuery?
О, я вже після останнього Тому того що там Explorer демо, класно працює. я знаю, я туди давно не влазив, але там, так як на JSON всі напригнули і почали, як то кажуть, робити такий little trolling на рівні там MSDN community, у них там на девелоперців, то там ціла група цих їхніх архітектів почала писати день і ніч різні такі топіки по використання JSON. Вони там цілий ряд енхенсментів показують, як реалізувати різними велосипедами на рівні того ж самого там от верчару. Тобто, як зробити правильну індексацію, там, як зробити правильну селективіті. Тобто, воно все не... Це є якісь такі обхідні паттерни, як от працювати з JSON, окрім того набору інструментів, які маємо там із JSON, там, як пробігтися. Тобто, я відкрив ту той сторіч, він там повністю забитий різними підходами, як можна той JSON пообкрутити, ну, для своїх там тасок, там дуже класні топіки є, от там, від архітекчі групи самого Microsoft, як от його використовувати. От раджу якраз подивитися. Зрозуміло. Ажура, чи буде там 16-й сервер? На рахунок Ажура. Ой, це, я зараз не скажу відповідь на це питання, бо ми зараз всі не в Ажурі. Тобто, я там маю своїх, наприклад, купу тасків, які зараз, от, наприклад, дуже релейтед до цих всіх нових речей, ну, але, ну, от, на жаль, купаємо якраз в цій області, таке OLTP, перевід існуючих legacy систем на SQL Server 2016, що ми отримаємо автоматично, що потрібно буде дочунати, дописати, які нові речі є в синтаксисі, щоб, от, наприклад, існуючі там об'єкти просто от розігнати, або, наприклад, забрати певні велосипеди і розігнати систему. Ну, от в такому плані.